В бібліотеці імені Олексія Гмирьова відбувся захід, приурочений до Дня Соборності України. Захід мав назву «Соборність душ єднає Україну», і його основною метою став діалог між молоддю та старшим поколінням. Миколаївська журналістка з багаторічним стажем Тетяна Диденко вчилась у Львівському університеті. Жінка бачила, як львів'яни ставляться до своєї країни. За її словами, свято Соборності там користується особливою шаною. Якось ці дні тут, можливо, на півдні якось воно не дуже значуще, а от в Західній Україні ці дні якісь такі вікопомні і, я вам скажу, важливі. А тепер я розумію, що і вже наші діти повинні це цінувати, дорожити, тому що Схід і Захід разом. Як розповідають організатори, долучити молодь до просвітницького заходу було дуже важливо, бо саме підростаючим поколінням будувати неподільну Україну. Люди різних поколінь, різних професій, але об'єднані одною темою, одною метою. Метою та, що є в них в душі, то єдності наших земель, єдності України. Ми всі відчуваємо, що ми українці, незалежно де ми проживаємо і які події сьогодні. Студент Олександр Олійник захоплюється політологією, вивчає історію країни, цікавиться історичною та культурною спадщиною. Вважає, що День Соборності – одне з найважливіших свят незалежної України. Для мене це свято означає те, що Україна рівна для всіх. І відповідно разом із цим ми можемо стверджувати про те, що і ті люди, які живуть на Поділлі, і ті люди, які живуть на Донбасі, і ті люди, які живуть на півдні України, вони всі рівні, для всіх є рівні права. І тому, як на мене, і для мене, власне, це свято є дуже таким прекрасним знаком і відчуттям того, що Україна може і повинна бути цільною, єдиною, незалежною державою у світі. На заході гостям розповіли найцікавіші факти з історії нашої держави. Була представлена виставка книг та відеоматеріалів про Україну. Юлія Анісімова, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.